Театр в усі часи, навіть найскрутніші, працював заради спокою, розради і заради того, аби щось донести глядачеві. А до нашої студії ми запросили Віталія Денисенка, заслуженого діяча мистецтв України, директора художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру. І розкажемо, які ж вистави зараз йдуть для переселенців і як ви працюєте у війну. Пане Віталію, раді вас бачити. Добрий день. Дякую, дякую. Ну, зараз загалом театри офіційно не працюють. Ну, якщо на цього немає якогось дозволу якоїсь місцевої влади і так далі. І ми теж у такому стані, що ми зараз не граємо вистав, ну, у нас на стаціонарі. І якийсь час після початку цієї війни був такий момент, що робити, розгубленості, ми просто всі... А тоді ми почали потихеньку діяти, і зараз вже така доволі розвинута система у нас іде. Ми працюємо, ну, кожен на своєму місці займається тим, чим може, допомагає армії, допомагає переселенцям і так далі, і так далі. Зараз у нас, що ми робимо, це у нас доволі активно працює наш пошивочний цех, який вже давно шиє, починав із прапорців, з якихось пов'язок, з білизни для лікарень. Зараз, до речі, зараз вони займаються пошивом вишиванок, якраз до 19 травня, до свята вишиванок. Угу. Пане Віталію, ну ви найбільше показали вистав для переселенців, тобто десь так 17, так? У вас, ну, було, я вам так скажу, завтра у нас буде 20-та вистава. Вже 20-та. Да. Тобто це так багато для театру, який на виїзді, ви постійно виїжджаєте, ви обираєте якісь місця, де є переселенці, так? Як саме це все відбувається? Ну, це... Самі знаходимо якісь благодійні організації, в якісь там лікарні, де лікуються діти і так далі, і так далі. Доволі, я б хотів сказати, що дуже активну участь у цьому приймає, відшукує ці місця мій зам Морозов, дякуємо. Також до цього долучається і облрада, яка допомагає нам, допомагає, до речі, ще і з транспортом. Угу. Бо оскільки весь наш транспорт, який був, він зараз, ми віддали на, ну, допомогу армії, зараз наші автобуси працюють там, і зараз з цим проблема. Можливо, ми змогли б навіть більше працювати для дітей, аби у нас був, ну, так, це ж свій транспорт. Перевезти і ми... трупу, так, так, і це ж костюми, декорації якісь, так, і все. Угу. Так що, так, ми почали, завтра буде 20-та вистава. Ну, я навіть не знаю, хто стільки працює, скільки ми працюємо. Ну, дай Бог. Ми граємо вистави навіть іноді у фойє, скажімо, готелю, де живуть біженці. В основному для дітей, і, значить, це в основному для дітей ми граємо казочки і так далі. Але граємо іноді і для дорослих у лікарнях. Так, ось така ось інформація. Угу. Які спектаклі переважно хочеться вести з собою? Чи угу. це останній репертуар, можливо, чи це взагалі найкраще ви обираєте? Ні, ну тут, по-перше, найкраще. А по-друге, те, що ми можемо грати, виходячи з тих умов, в яких ми граємо. Угу. Бо є деякі вистави, де вони доволі такі громоздкі, і там не перевезеш по суті декорації і не поставиш їх там, у тих умовах, у яких ми граємо. Так що ми граємо вистави, які ми можемо пристосувати до тих умов, в яких ми граємо. І в основному це дійсно дитячі казки, переважно лялькові, але і драматичні. Але ми вже почали грати і дорослі вистави для хворих, для лікарів, яким це дуже треба. Вони нам дуже були вдячні, бо кажуть, ми цілодобово сидимо тут, і нам це
така розрада. Це вже як свіжий ковток повітря. От ми зараз бачимо світлини з спектаклів. Трошки про них розкажіть, де це було і, ну, можливо, хоча б приблизно, як ви облаштувалися. Ну, це пропозиція, стала пропозиція, комедія. Це в одній із обласних лікарень міста, де ми грали для хворих і для лікарів цю виставу. І, ну, я не знаю, у мене таке враження, що актори грали ще з більшою наснагою, ніж вони грають іноді на сцені. І вдячність глядача, який був присутній на виставі, особливо лікарів, була, ну, просто, ну, рідкісною, бо вони дійсно говорили, що нам настільки це, вони так насміялися, і це така для нас розрада, бо ми весь час, навіть коли йдемо додому, думаємо про те, що там і хворий якийсь, і вночі не спиш, і так далі, а це... Ну, так що я сподіваюся, що ми це і будемо продовжувати. Ну, така місія ваша, бачите, яка серйозна. І зараз хто б... терапія така. Так, і хто б раніше міг подумати, що театр може приїхати от і в такі місця, що справді треба підтримувати зараз людей, які працюють так, теж так само, і так само, як і ви, і дуже багато зранку і до ночі. І, звичайно, що ось тут такими загальними зусиллями ми бачимо інший результат. Бачимо, що і лікарям стає легше, і хворі одужують вже швидше, в них все це проходить. Звичайно, тому що такий, ну, терапія, сміхотерапія, вона повинна бути. Так. Ну, і тут ми бачимо вже для діток, так? Так, а це, це дитячі вистави, теж в одному з волонтерських центрів. Це була, це дуже дитяче, це «Три поросенка», де якраз діткам граються діти-біженці, все це. Ну, для них, коли дивишся на їх очі і розумієш, звідки, з яких умов вони вийшли, що вони бачили у своєму дитинстві, ну, це... Хочеться їм дати більше, ніж навіть те, що люди можуть на спектаклі. І ми бачимо, що актори виходять і спілкуються вже з дітками окремо, щось їм дарують, частинку свого теплого серця. Звичайно, що тут вже робота, як то кажуть, виходить за межі, за рамки. І я вважаю, що загалом кожен може якось, ну, щось робити на своєму місці для перемоги, для всієї цієї ситуації, що відбувається. Тут не обов'язково, скажімо, хто не може йти там в тероборону або в ЗСУ, він все ж таки, у кожного є можливість якось допомогти діткам. До речі, що стосується роздавати, значить, 19-го, коли буде День вишиванки, до речі, зараз наш пошивочний цех шиє вишиванки саме для діток. Не тільки, але в основному для діток, бо 19-го якраз ми теж плануємо грати виставу для дітей-біженців і роздавати ці вишиванки, якраз в День вишиванки, ну, таку, готуємо таку акцію. Ну, це так. Просто чудово буде, і діти зможуть вдягнути новеньку вишиванку на таке чудове велике свято. До речі, ще один момент, яким ми теж працюємо, ну, в який спосіб ми можемо теж щось робити, якось допомагати. Ну, скажімо, мій студент один, він працює зараз в Парижі, в театрі. Він там навіть ведучий актор, він досконало знає французьку мову і так далі. Це театр, ну, це театральні діячі знають, це театр мадам Мнушкін, мадмазель Мнушкін він називає її. Це театр «До Солей», погано якось так. Але це відомий театр, у якої міжнародна трупа, вони їздять за кордон і так далі. І вони зараз, це якраз ми з ним поговорили, він сам мене знайшов. І зараз цей театр збирає гроші для
волонтерських організацій. Уже ось не перший раз дали адресу волонтерської організації в Дніпропетровську. Вони збирають, до речі, у них, як він каже, у мені така коробочка стоїть, і керівник театру перед виставою каже, що та коробочка – це гроші для України, для, ну, так далі, на підтримку, це волонтерська допомога для лікарень, для дітей і так далі, і так далі. І всі глядачі, хто є, вони туди кидають якісь гроші, і вони тоді збирають якусь суму, висилають, і таким вони допомагають і волонтерським організаціям тут у Дніпрі, і у моєму Запоріжжі. Так що є ще і такі, у такий спосіб можна якось допомагати. Взагалі, от митці-волонтери, вони зараз по всьому світові. Так. Хто підтримує так, ось як ваш учень, хтось підтримує інакше. Да. І ми знаємо, що організовують спеціально концерти, і багато переселенців, які поїхали за кордон, вони також там влаштовують концерти. Хто вміє, може і спроможний зробити якусь от таку діяльність, вони теж виручені кошти передають сюди. Взагалі, от як ви вважаєте, от український народ от настільки згуртувався зараз? Чи ось митці, ну от вони так, вони взагалі можуть словом керуватись, і вони вміють передавати емоції? Як зараз це працює? Ну, що сказати, так і працює. Ви загалом все сказали про це. Бо ну, часто бачите і по телебаченню, і так далі. Те, що робимо ми, це ну, така частинка, да, а це роблять багато хто. І ми іноді бачимо виступи і оркестрів якихось за кордоном. Нещодавно я бачив десь хор Харківського оперного театру, щось, я не знаю, щоб я не збрехав, бо я не пам'ятаю. Вони співали десь теж за кордоном, перед якимось там, якогось там, і так далі. Ну, і це привертає увагу до України і так далі. І дають якісь благодійні концерти. Я знаю, що є у мене ще давні знайомі значить, співаки, які теж роблять благодійні концерти. Вони поїхали за кордон. Ось нещодавно така Жанна, вона робить благодійні концерти. І весь час ці гроші ну, на ЗСУ. Вона десь, і так далі. Це, таких випадків багато. Це я розказую тільки про тих, кого я знаю, або, скажімо, ну, ви пам'ятаєте, Стас Баклан, який, ну, ви пам'ятаєте, да, наша, так сказати, сучасна зірка. Стас Баклан, мій хороший товариш, ми працювали разом, він, ну, час від часу з'являється на телебаченні і щось говорить з цього приводу, і навіть готують якісь там скетчі і так далі, і так далі. Всі, хто хоче, у кого є бажання, ті знаходять способи, як висловитись, як допомогти психологічно, матеріально, як завгодно. Ну, а крім цього, ми ж теж багато бачимо, скільки діячів мистецтва, ну, в всякому разі, я знаю акторів, які просто взяли рушниці, там, ну, автомати в руки, і вони в теробороні, в ЗСУ, отримали поранення, там, я бачу, там, якийсь артист балета Київського оперного театру. Я знаю, мої друзі, знайомі актори Запоріжжя, декілька чоловік в теробороні. Вони зараз з автоматами сидять в теробороні, не займаються своїм прямою справою, вирішили, що тут вони можуть і так далі, і так далі. Так що всі можуть. Якщо так захочуть. Пане Віталію, насправді дивує наша згуртованість, дивує весь світ, і вже люди звертають увагу на те, що українці от настільки сильні саме своїм внутрішнім станом, своїм духом. І те, що нас зараз це все об'єднало, горе, біда, але воно об'єднує для перемоги. Да. Це те, що це ті відкриття, які робиш, те, що весь час дивує, бо коли якийсь наступає мирний час, і ти зустрічаєшся з якимись таким малодущем, якимись такими дріб'язковістю якихось дій, то думаєш, ну, що ж таке, як обмільчав чоловік. От.
А тоді щось відбувається, і ти дивишся, що люди з ними щось, вони ну, дійсно герої, ну просто герої, взяти той Азов, люди, які ну, дивляться у вічі смерті і не бояться. Вони на рівних. Ну, це непереможне. Аби не було якоїсь п'ятої колони, а вони є, на жаль, і, на жаль, іноді ми їх зустрічаємо в житті, і вони нам посміхаються, і ми розмовляємо, а там вони щось, ну, нічого. Я думаю, що українці вистоять в будь-якому випадку. Ми вистоїмо, да. Пане Віталію, а я знаю, що ви працюєте над новими виставами, незважаючи ні на що, все ж робота йде. Трошки про це вже наостанок хочеться таки почути, чим же ви іще можете займатися, як дивувати. Можливо, таки побачимо ми ще вистави, над які ви працюєте. Ну, я думаю, що все це закінчиться і ми знову почнемо працювати. І зараз, незважаючи на це, ми все ж таки почали працювати над виставами. У нас іде репетиція зараз. Я поки не буду казати назви, бо ми побачимо, це робочі назви. Можливо, коли вони вийдуть, вони будуть мати трошки інші назви. Але це вистава, це лялькова казка для дітей. У нас зараз в роботі йде. Це те, що ми ну, маємо якусь змогу трошки фінансувати. Бо ми зараз не працюємо, грошей не заробляємо, у нас нема грошей фінансувати вистави. І ми розпочали ще репетиції ще однієї нової вистави, яку, це, я би сказав, така фронтова вистава, бо в тому сенсі, що її треба буде зробити загалом на якихось підручних ну, там, на підборі костюмів, декорації, бо фінансування, поки що нема фінансування, нема можливості фінансувати в таких умовах, бо ми не працюємо. І ми все, що ми граємо, це ми граємо в основному благодійно, за рідким там таким, а в основному благодійно. Але все одно театр працює, і я думаю, що як тільки нам можна буде знову відкрити двері театрів, у нас вже буде як мінімум дві нові вистави, а там подивимось. Буде що показати. Ще. Так, буде що показати. Справді, працювати зараз, якщо є можливість будувати, так, відбудовувати те, що може потім розвиватись, то так, це дуже так. Добре. Тобто ви вже зробили такі намальовки, і вони вже починають вимальовувати. Ну, так. Щось серйозне. Працюємо зараз і на тому часі, який зараз є, допомагаємо, як можемо, і робимо щось на майбутнє, найближче майбутнє, я впевнений. Так, пане Віталію, ну від вас наостанок вже хочеться почути щось, можливо, хочеться передати вам, українцям, щось переселенцям. От ви часто з ними спілкуєтесь, коли виїжджаєте, але загалом тут, мабуть, є що сказати вам. Це важко. Нічого нового я навіть і не скажу. Тримаємося, переможемо. У нас нема іншого шляху, як перемогти. Бо зараз, на мій погляд, іде війна між не просто між там, між, ну, це диявольська сила, це не просто. Це йде війна, на мій погляд, десь у якихось сферах інших, і ми повинні перемогти. Нас обрано як народ, щоб ми могли перемогти, і ми повинні відчувати цю відповідальність, яка на нас, і ми переможемо. Так що я все, що можу сказати, це слава Україні. Героям слава. Віталій Денисенко, заслужений дитяч мистецтв України, сьогодні був у нашій студії. Дуже дякуємо вам за вашу роботу, за все, що ви тільки що сказали. І насправді переможемо, насправді буде ось та сила працювати на нас, я думаю, так? Якщо ми зараз вміємо так згуртуватися, то в майбутньому ми повинні бути просто непереможними. Так і буде. Зустрінемось за декілька хвилин.